П'яніючи отруйним чадом ночей сріблистих та гірких, дивлюся в місяця свіча докрізь шибу повну світляних, холодних, синіх і тремких, далеких відблисків світів, що кинуті у тьму горять самітні, горді, золоті, немов знаків санскритських ряд, які прадавнім сном дзвенять і перешіптують із дна загубленого в морок дня слова старої ворожби в ім'я землі, в ім'я вогню. Так віддають у владу сну і заколихують спочить серця, сп'янілі в життєвій нестямній, лютій боротьбі. І чують очі дотикві, і бачать іскри голубі. Співають на дахах сновиди, осріблюються краєвиди, шумлять, мов ліс, в кімнатах стіни, і місяць мертвий, місяць синій відчиняє п'ять брам ночі над містом чорним та іскристим. Тьмяніють ліхтарі в вогні, і в шиби стріли б'ють сріблисті, це стріли зір на вишині. Зриваються слова з скрипок в краси обшаю з кам'янілих. І знов з портрета, з срібла рам, мальований на полотні, до мене кличе мій двійник. Як я шалені пише вірші, і рецитує, і співа, і замінившися в музику портрет, співаючи майне. Тоді червона пляма крику, уста, мов іскра перетне. До мізку, в серце, до думок вливає ніч, немов бальзам солодку краплю божевілля. Годинник б'є, дві рожі, свічка і маска смерті чи кохання. І завжди ніч, і ніч відвічна, і перша, і тисячна, і остання.